Але виходить, що так. Яка таємниця? Ваша? Ненсі мені сказала, що у вас є страшна таємниця. Отакої. Містер Пендлтон відкинув голову і розреготався. Він так щиро реготав, що Поліанна рознервувалася і розплакалася. Побачивши це, Джон Пендлтон випростався у своєму кріслі. Обличчя відразу споважніло. Поліанно, здається, що ти маєш рацію навіть більше, ніж ти можеш собі уявити. М'яко мовив він. Власне, я розумію, що гарненький живий хлопчик набагато кращий за мою найбільшу таємницю. Щоправда, ми не завжди готові робити такий обмін. Ми звикли триматися за наші таємниці. А проте розкажи мені трохи про цього гарного хлопчика. І Поліанна розповіла. Схоже, сміх розрядив атмосферу, а можливо, доля Джемі Біна у зворушливому викладі Полянни. Зачепила і без того вже злагідніле серце. Так чи інакше, але прощаючись, Полянна отримала запрошення від містера Пендлтона наступної суботи о півдні завітати до великого будинку разом із Джиммі Біном. Я така рада, я переконана, що ви його полюбите, зітхнула Полянна, прощаючись. І так хочу, щоб Джиммі Бін мав власну домівку і рідну людину, яка. Турбуватиметься про нього. Проповіді Та Ящик на Дрова. В той час, коли Поліанна розповідала містеру Пендлтону про Джиммі Біна, преподобний Пол Форд піднімався схилом пагорба і входив до Пендлтонського лісу, сподіваючись, що тиха краса Божої природи вгамує неспокій в душі, спричинений синами людськими. Преподобного Пола Форда боліло, що з кожним місяцем, попри всі заходи. Справи в парафії йшли дедалі гірше. Тепер, здавалося, дійшло до того, що деоком не кинь самі скандали, заздрощі та чвари. Він переконував, благав, звинувачував, картав, ігнорував, зрештою, палко і з надією молився. Але сьогодні він змушений був визнати, що усі його зусилля звелися на нівець через невідь які марниці зіштовхнулися двоє його дияконів. Троє активісток жіночої допомоги вийшли з неї через нікчемні плітки, роздмухані плескатими язиками у полум'я скандалу. Церковний хор розділився через те, що одному співакові діставалася більша сольна партія. Через критику двох службовців стався заколот у християнському допомоговому товаристві. Останньою краплею стала звістка про відставку двох учителів та настоятеля недільної школи. І тому виснажений священник рушив до лісу, щоб там у тиші помолитися і подумати. Під зеленим склепінням дерев преподобний Полфорд розглянув стан справ. На його думку, це була криза треба вживати негайних заходів. Уся робота церкви завмерла, дедалі менше вірників відвідувало недільні служби, щоденні молитви, місіонерські чаювання і навіть вечері та збори. Звісно, жменька сумлінних працівників залишилася. Вони вважали, що треба нести свій хрест і хизувалися тим, що чують глузування довкола і поговір дармобитів. Тому преподобний пол Форд чудово розумів, що він, посланець Бога, церква, містечко, усе християнство потерпає і потерпатиме ще більше, якщо щось треба негайно робити, але що? Священник поволі витяг з кишені. Нотатки до наступного недільного казання, замислився над ними. Губи потончили, надавши йому суворого вигляду, і він голосно, з почуттям почав читати Біда вам, книжники і фарисеї, облудники, бо ви зачиняєте людям царство небесне, бо й самі ви туди не йдете, і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Біда вам, книжники й фарисеї, облудники, що вдовині хати руйнуєте. А тоді про чуже око довго молитися. За це ви прокляті будете. Горе вам, книжники й фарисеї, облудники, що даєте десятину зм'яти, ганусу, кмину, але пропускаєте найважливіше в законі суді, милосерді, вірі, бо і перше робити треба, і про друге не слід забувати. Це було гірке картання. У зелених навах лісу проникливий глибокий голос священника лунав нищівно. Навіть птахи та білки притихли зостра. Своїх парафіян. Так, це були його парафіяни. Чи зможе він це зробити? Чи наважиться? Це були самі по собі страшні картання, навіть без його власних слів, які він збирався виголосити далі. І він молився щиро благав Бога про допомогу і покріплення. Він прагнув, о, як палко він благав, допомогти йому в цей критичний час зробити єдиний вірний крок. Але що то за крок? Священник повільно згорнув нотатки і сховав їх назад до кишені. Тоді зітхнув, наче застогнав, кинувся до підніжжя дерева і затулив обличчя руками. Там його знайшла Поліанна. Вертаючи додому від містера Пендлтона. Скрикнувши, вона кинулася до нього. «Містер Форд, ви нічого собі не поламали. Ноги цілі. Священник опустив руки і підвів голову. Він спробував усміхнутися. Ні, Люба, не турбуйся. Я просто відпочиваю. О. зітхнула Поліанна, трохи відступивши. Тоді гаразд, бо минулого разу я знайшла містера Пендлтона з поламаною ногою. Він тоді лежав. А ви сидите? Так, я сиджу, і в мене усе гаразд. Принаймні, лікар мені не потрібен. Останні слова він вимовив дуже тихо, однак Полянна почула. Щось змінилось у її обличчі. Очі засвітилися ніжністю співчуття. Я вас розумію. Вас щось дуже непокоїть? Татко теж так говорив, коли його щось непокоїло. Напевне, так буває у всіх священників. Бо від них багато залежить, до деякої міри. Преподобний Пол Форд звів на дівчинку здивовані очі. Твій батько був священником поляно. Так, сер, а ви хіба не знали? Мені здавалося, що це вже всі знають. Він одружився із сестрою тітуньки Полі, і вона стала моєю мамою. О, так, тепер зрозуміло. Ти знаєш, я тут віднедавна, а тому не знаю всіх родинних історій. Так, сер. Тобто, звичайно, ні, сер, усміхнулася Полянна. Запала тривала тиша. Священник і далі сидів біля підніжжя дуба та, здавалося, забув про присутність Полянни. Він знову дістав з кишені нотатки, розгорнув, не дивлячись на них, натомість споглядав листинятку на землі неподалік. Воно було жовкле і мертве. Полянна з жалем дивилася на священника. Сьогодні гарний день. Почала вона з надією. Пастор не відповів, тоді раптом підвів погляд. Що? А то ж, сьогодні справді гарний день. І зовсім не холодно, як це часто буває в жовтні, зі ще більшою надією підхопила Полянна. У містера Пендлтона горів у каміні вогонь, але він каже, що йому зовсім не холодно. Він просто любить дивитися на вогонь. І я люблю дивитися на вогонь, а ви любите. Священник мовчав. Полянна почекала кілька хвилин, а тоді спробувала змінити тему розмови. А вам подобається бути священником? Преподобний Полфорд відразу зреагував на запитання. Чи подобається? Що за химерне запитання? Чому ти питаєш, Люба? Просто у вас був такий вигляд. Ви нагадали мені татка. Він теж іноді бував таким. Справді, ввічливо сказав священник, – не відриваючи очей від сухого листя. Так. І тоді я завжди його запитувала, чи радіє він з того, що він священник?» Пастор попід деревом сумовито всміхнувся. І що ж він тобі відповідав? Він завжди казав, що, звичайно, радий, і при цьому частенько додавав, що і на мить не лишився б пастором, якби в Біблії не було стільки радісних текстів. Яких текстів? Преподобний Полфорд нарешті відірвав погляд від листя і втупився, усяючи личко Поліанни. Їх татко так назвав, засміялася вона. Звичайно, в біблії вони так не називаються. Але вони всі починаються зі слів Втішайтеся, Господь з вами, звеселяйтеся, радійте тощо. Якось таткові було особливо погано, і він полічив усі такі тексти. Вийшло вісімсот. Вісімсот. Так, і всі вони закликають радіти і звеселятися. Тому тато й назвав їх радісними текстами. О, на обличчі священника з'явився дивний вираз. Його погляд мимоволі зупинився на ноті». ствердно кивнула Поліанна. Він казав. Що в той день, коли йому спало на думку полічити радісні тексти, він одразу відчув полегшення. Він сказав, що коли бог здав собі клопіт 800 разів закликати нас радіти і звеселятися, то напевне, він дуже хотів, аби ми це колись робили. І татові стало соромно, що він так мало радів. Згодом ці тексти дуже допомагали татові, коли його спіткали злигоди, тобто, коли в жіночій допомозі почався розбрат. Тобто я хотіла сказати, що вони не могли прийти до згоди, швиденько виправилася вона. Тож тато казав, що ці тексти наштовхнули його на думку про гру в радість. Ми почали з ним грати в цю гру, коли мені прислали милиці. Але тато казав, що для нього все почалося із радісних текстів. А що це за гра така, поцікавився священник. Треба в будь-якій ситуації знайти щось таке. З чого можна порадіти? Я ж кажу, що цю гру придумав мій тато, коли нам надіслали милиці, і Полянна розповіла йому свою історію чоловікові, який дивився й бачив, чув і розумів. Невдовзі Полянна і священник, тримаючись за руки, спустилися з пагорба. Дівчина проминилася. Вона була балакуха і говорила тепер безугаво. Адже стільки треба переповісти про гру, про тата, про життя в старому будинку, бо все це цікавило пастера. Біля підніжжя пагорба їхні дороги розійшлися, і далі кожен з них пішов сам. Увечері, в своєму кабінеті, преподобний пол Форт поринув у роздуми. Поруч на столі лежали аркушики з начерками казання, а просто перед ним чисті аркуші, на яких з'явиться остаточний текст. Пол Форд тримав у руці олівець, але він думав ні про написане, ні про те, що має написати. В уяві він перенісся до західного містечка, де жив бідний, хворий, заклопотаний, самотній місіонер, але водночас знаходив час рахувати в Біблії, скільки разів його Господь і владар звернувся до нього зі словами Радій і звеселяйся. Відтак… Глибоко зітхнувши, преподобний пол Форд повернувся до дійсності і поправив аркуші паперу під рукою. Євангеліє за Матвієм, глава 23, вірш 13, 14 і 23, написав він. Тоді нетерпляче кинув олівець і взяв часопис, який дружина доперва лишила на столі. Він байдуже гортав сторінки, доки цей абзац не привернув його уваги. Одного разу батько дізнався, що його син Том відмовився зранку наносити матері дрова в ящик. Він покликав свого сина і сказав йому Томе, я переконаний, що ти з радістю підеш і принесеш мамі дрова. І Том, не сказавши ні слова, пішов. Чому? Бо батько дав йому ясно зрозуміти, що чекає від нього належних вчинків. Якби ж він сказав Томе, я випадково почув. Що ти вранці сказав матері, і мені соромно за тебе. Негайно йди та принеси дрова. Будьте певні, що в цьому випадку ящик і досі був би порожній. Пастор перебігав очима текст і виловив ще один абзац людям потрібне заохочення. Їхню природну опірність треба зміцнювати, а не послаблювати. Не треба гудити людей за їхні вади, радше вкажіть їм на їхні чесноти. Спробуйте відволікти їх від поганих звичок, покажіть їм їхні переваги, справжнє єство, що здатне зважуватись, робити й перемагати. Приваблює людина гарна, ладна допомогти, дати надію, і це може перемінити ціле містечко. Люди випромінюють те, що у них в думках і на серці. Якщо людина добра і обов'язкова, її сусіди незабаром це відчують, але якщо людина ганить, супиться і критикує. Сусіди відплатять тим же, ще й додадуть. Якщо ви шукаєте погане, чекаєте на це, то ви його знайдете, але якщо знаєте, що знайдете добро, матимете його. Скажіть сину тому, що ви впевнені, що він з радістю наповнить ящик, і ви побачите, як з'явиться жвавість, готовність і зацікавленість. Священник упустив папір і підняв голову. М'яко вигукнув він. Я скажу всім своїм томам, що знаю, що вони будуть раді наповнити оті ящики для дров. Я дам їм роботу і виповню радістю роботи, аби вони не мали часу зазирати до чужих ящиків. Він узяв старе казання, подер його і кинув на підлогу. І тепер з одного боку стільця лежало біда вам, а з іншого книжники й фарисеї, облудники. А олівець його вже літав по гладенькому, чистому аркушу. Спочатку перекресливши чорною лінією Євангеліє за Матвієм, глава 23, вірші 13, 14 і 23. Наступної неділі проповідь преподобного пола Форда стала справжньою сурмою, що викликала усе краще в тих, хто її чув у чоловіка, жінки і дитини. А починалася вона одним із восьмиста сонячних, радісних текстів, підказаних Полянною. Радійте в Бозі та звеселяйтесь, праведні, втішайтеся усі правдиві серцем. Нещасний випадок. Якось на прохання місіс Сноу, яка забула назву ліків, що їй виписав лікар, Полянна завітала до кабінету лікаря Чилтона. Досі Полянна не була в нього на прийомі. Я у вас уперше. Ви тут і живете? спитала вона, зацікавлено роздивляючись. Лікар сумно всміхнувся. Так, а вже ж?» – відповів він, пишучи щось у нотатнику. Це лише бліда подоба домівки Полянно, кілька кімнат та й по всьому. Поліанна поважно кивнула головою. В її очах світилося розуміння і співчуття. Я розумію потрібні жіноча рука і серце або присутність дитини, щоб була домівка, промовила вона. «Що?» Різко повернувся до неї лікар. Містер Пендлтон сказав мені, кивнула Поліанна, що потрібні жіноча рука і серце або присутність дитини. А чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце? Може, ви взяли б до себе Біна? якщо, звичайно, містер Пендлтон відмовиться. Лікар Чилтон ніяково засміявся. Так це містер Пендлтон сказав, що потрібна жіноча рука і серце або присутність дитини, щоб була домівка. Ухильно перепитав він. Так, інакше це просто кам'яниця, та й годі. Ну, то як, лікарю Челтон? Як що? перепитав лікар, повернувшись до столу. Жіночу руку і серце. Ой, я ж зовсім забула, раптом похопилася Поліанна і густо почервоніла. Здається, я мушу вам це сказати. Колись давно містер Пендлтон любив не тітку Полі, і тому ми з нею нікуди не переїжджаємо. Розумієте, я вам про це розповіла, але я помилилася. Сподіваюся, ви нікому про це не розповіли, стурбовано перепитала вона. Ні, Поліанно, я нікому про це не розповів, відповів лікар дивним тоном. От і чудово, полегшено зітхнула Поліанна. Ви розумієте, я ж тільки вам про це сказала, містер Пендлтон якось дивно зреагував на те, що я розповіла про все вам. Справді. Губи лікаря смикнулися. Так, але, звичайно, він не хотів, щоб про це знало багато людей, бо це неправда. То чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце, лікарю? На мить запала мовчанка. А потім лікар дуже поважно сказав: на жаль, не завжди все залежить тільки від нашого бажання. Полянна наморщила чоло. Але мені здається, ви могли б це мати? заперечила дівчинка. Улесливе спрацювало бездоганно. Дякую, засміявся лікар, звівши брови. Відтак продовжив серйозно. На жаль, дехто із твоїх старших знайомих не настільки впевнений у цьому. Принаймні вони виявилися не такі обов'язкові, зауважив він. Полянна знову наморщила чоло. В її очах відбилося здивування. «Лікарю Чилтон. Ви що хочете сказати, що намагалися попросити чиюсь руку і серце, як містер Пендлтон? Але у вас нічого не вийшло? Лікар рвучко звівся на ноги. Так, так, Поляно, годі про це. Не мороч собі голови чужими клопотами. А тепер мерщій до місіс Сноу. Ось тут я написав назву ліків і як їх приймати. Ще щось? Полянна похитала головою. Ні, сер. Дякую, сер. Тремано пробурмотіла вона і повернулась до дверей. Дівчинка озвалася вже з маленького коридору, її обличчя раптом розпромінилося. І все ж таки я рада, лікарю Чилтон, що ви марно добивалися руки і серця, не моєї мами. До побачення! Нещастя трапилося в останній день жовтня. Поліанна, поспішаючи зі школи додому, переходила вулицю на, здавалося б. Безпечній відстані від автомобіля, який швидко наближався. Потім ніхто до пуття пригадати не міг подробиць трагедії. Не було свідків, які сказали б, як це сталося і хто винен. У кожному разі, о п'ятій годині, непритомну Поліанну занесли до маленької кімнати, яку вона так любила. Сполотніла міс полі і заплакана ненці, обережно роздягли її і поклали в ліжко, а телефоном терміново покликали лікаря Ворена – і він приїхав, як тільки по нього прибув автомобіль. Варто лише подивитися на господиню, ридала Ненсі, розповідаючи Томові про пригоду, коли лікар почав оглядати дівчинку в принижкій кімнаті, щоб зрозуміти, що вона не просто виконує обов'язок. Її руки не тряслися, а в очах горів такий вогонь, ніби вона хотіла відігнати самого Янгола смерті. Хіба так поводяться, коли просто виконують свій обов'язок? Ні. Ні за що? У неї щось серйозне? тремтячим голосом запитав дід. Вони нічого не кажуть, хлипала Ненсі. А Полянна лежить в ліжку така бліда, що можна подумати, що вона мертва. Але місьполі сказала, що це не так. Місьполі знає, що казати. Вона промацує пульс і прислухається до дихання. І що ж воно таке скоїлося? обличчя старого Тома смикалося. Губи Ненсі трохи розпружилися. Ну, ви, містере Том, могли б і назвати цю тарадайку так, як вона заслуговує, хай їй грець. Це ж вона переїхала нашу дівчинку. Я завжди ненавиділа ці смердючі самоходи. Що в неї пошкоджено? Не знаю, не знаю, стогнала ненсі. У неї подряпана на її благословенній голівці, але міс поля сказала, що це не страшно. Вона боїться за ушкодження. Старому Тому в очі потрапила порошинка. Ти хотіла сказати внутрішні?» запитав він сухо. Та й хоч і нутряні, хай йому погибель тому автомобілю. Хоча місь поля так не сказала б. Га? Не знаю, не знаю, стогнала ненці, скрушно хитаючи головою. Не можу дочекатися, коли лікар вийде. На мене ж іще прання чекає. Мені ще стільки прати не доводилось, зойкувала вона, заламуючи руки. Однак, і коли лікар пішов. Ненсі не мала нічого нового, аби переповісти старому тому. Кістки, ніби цілі і подряпана, на голові незначна, але лікар Ворен був стурбованим, похитував головою і казав, що лише час може дати остаточну відповідь. Коли він пішов, місполя ще більш змарніла і зблідла. Поляна досі не приходила цілком до тями, а збоку здавалось, що вона просто відпочиває. Увечері мала прийти. Дипломована медсестра, та й по всьому, і ненсі, схлипуючи, повернулася на кухню. Лише наступного дня, проти полудня, Поліанна розплющила очі і збагнула, де вона. Тітонько Полі, що сталося? Уже день? Чому я досі в ліжку? вигукнула вона. Ой, тітонько Полі, я не можу встати. простогнала вона і впала на подушки після безуспішної спроби підвестися. Ні, Люба, не треба поки що вставати. Відразу почала її ніжно втішати тітка. Але що сталося? Чому я не можу встати? Мізполі у відчаї звела очі на молоду жінку в біловому головному уборі, що стояла біля вікна, аби Поліанна її не бачила. Жінка кивнула Скажіть їй, ворухнулися її губи. Міст Полі прокашлялася і спробувала проковтнути клубок, що заважав говорити. Тебе вчора ввечері. Збив автомобіль. Але не турбуйся зараз. Тітонька хоче, щоб ти відпочила, і знову заснула. Збив? О, так, я бігла. Очі Поляни знерухоміли. Вона приклала руку до чола. Отак перев'язано. Але боляче. Так, Люба, не думай про це тобі треба відпочити. Але тітонько Полі, я почуваюся якось дивно, кепсько. Мої ноги, я їх зовсім не відчуваю. Зовсім. Міс Полі кинула благальний погляд на медсестру, насилу встала і відвертала. Мене звати міс Гант, і я допомагатиму вашій тітці доглядати за вами. І найперше, що я попрошу вас. Це проковтнути ось ці маленькі білі пігулки. В Очах полянни з'явився переляк. Але за мною не треба доглядати. Це ж ненадовго. Я хочу встати. Мені треба до школи. Я ж піду завтра до школи. Від вікна, де тепер стояла міс Полі, долинув здушений плач. Завтра. приязно всміхнулася медсестра. Не думаю, що це трапиться настільки швидко, міс полянно. А тепер, будь ласка, прийміть ці пігулки. І ми зараз подивимося, як вони на вас подіють. Гаразд, тамуючи, вагання, погодилася Полянна. Але я маю піти до школи післязавтра адже будуть іспити. За хвилину вона знову почала говорити. Розповідала про школу, про автомобіль, про те, як їй болить голова, але поступово, під дією маленьких білих пігулок, вона змовкла. Джон Пендлтон. Поляна не пішла до школи ні завтра, ні післязавтра. Але вона цього не розуміла, хіба що в ті миті, коли поверталася свідомість і починали формулюватися питання. Ще тиждень вона нічого не тямила. Нарешті лихоманка вщухла, біль трохи вгамувався, свідомість прояснилася. Тоді їй знову довелося пояснювати, що скоїлося. Отже я травмована, але я не хвора, зітхнула вона одного разу. Тож мені є що чого радіти. Радіти Поліанна. Спитала міс Полі, що сиділа біля ліжка. Так, адже краще мати поламані ноги, як містер Пендлтон, ніж бути все життя інвалідом, як місіс Сноу. Люди зі зламаними ногами одужують, а інваліди ні. Про зламані ноги міс Полі промовчала, але раптом підхопилася з місця, підійшла до маленького туалетного столика біля протилежної стінки. Вона бездумно перекладала речі з місця на місце, звичної рішучості не було. Однак обличчя було далеко не бездумне, просто бліде і витягнуте. Тим часом Поліанна в ліжку блимала на танець кольорових смуг на стелі від однієї з призм на вікні. А ще я рада, що у мене не віспа, мимрила вона задоволено, бо то ще страшніше за веснянки. Також я рада, що у мене не кашлюк. Він у мене був і це жахливо. І я рада, що у мене не апендицит і не кір, бо кір заразний, і тоді вам не дозволили б сидіти біля мене. Мені здається, люба моя, що ти багато з чого можеш порадіти, здавленим голосом промовила міс Полі, обхопивши собі рукою горло, наче комірцем. Полянна м'яко засміялась. Так, я думаю про них, їх багато, коли спостерігаю за веселкою. Я люблю веселки. Я така рада, що містер Пендлтон подарував мені ці призми. Я рада ще з приводу багатьох речей, про які я ще не згадала. Я не знаю чому, але я рада, що сталася ця аварія. Полянно. Поляна знову м'яко засміялася і підвела на тітоньку Полі променисті очі. Відколи потрапила в аварію, я стільки разів чула від вас люба, скільки не чула раніше, а мені так подобається, коли до мене рідні звертаються Люба. Дехто з жіночої допомоги теж казав мені Люба, і це було приємно. Однак від вас це чути набагато приємніше. Ой, тітонько Полі, яка я рада, що ви моя рідна. Міс Полі не відповіла. Рука знову обхопила горло. На очі набігли сльози, вона відвернулася, і щойно до кімнати зайшла медсестра, притьма вибігла геть. Тоді ж по обіді ненці побігла до старого Тома, що чистив упряж в стайні. Очі її були несамовиті. «Містер Том, Містер Том, уявляєте, хто прийшов? захекалася вона. Ви не здогадаєтеся і за тисячу років? Тоді не варта справа заходу, буркнув Том. Тим більше, що жити мені зосталося десь років із десять. Отже, краще, якщо ти сама все розкажеш. Ну тоді слухайте, як ви гадаєте, хто зараз сидить у вітальні з нашою господинею? Хто я вас питаю? Старий Том похитав головою. Хто зна, відказав він. То я вам скажу, це Джон Пендлтон. Отакої. Ти, дівчино, жартуєш. Ані трохи, Я ж його впустила, а вже ж на милицях. А біля воріт на нього чекає його екіпаж. Ніби це не химерний старий буркутун, який ніколи ні до кого не заговорить. Ви можете уявити собі, містера Том, він приїхав до неї. Ну, то й що? трохи роздратовано запитав дід. Ненсі зміряла його зневажливим покупком. З удаваним обуренням відрубала Ненсі. Чи не ви перший мені на табе дали? Яке на табе? Хочеш сказати, натякнув? Ненсі глипнула з воріт стайні на будинок, а тоді ступила ближче до діда. Звичайно, хто ж перший розповів мені, ніби колись у місто був коханий? Тож якось я зміркувала, що двічі по два-чотири. Аж ні. Виходить, що п'ять, а не чотири. Старий Том відмахнувся від неї і знову взявся до роботи. Якщо хочеш щось мені сказати, то кажи, а не викаблучуйся, дражливо буркнув він. Я тої рихметики не знаю. Ненсі засміялася. Ну, гаразд, пояснила вона. Я дещо чула і вирішила, що він і був коханим місто. Джон Пендлтон, випростався старий Том. Так. Ну, я тепер уже знаю, що це не так. Виявилося, що він був закоханий у маму цієї благословенної дитини і тому хотів, але це вже вам не треба. Похабцем додала вона, пригадавши, що пообіцяла поляні нікому не розповідати, як містер Пендлтон пропонував їй переїхати до неї. Так от, я попитала людей і дізналася, що містер Пендлтон і міс Полі руками не зналися, ба вона терпіти його не могла через дурні плітки, що якось поєднували їхні імена, коли їй було років 18-20». «Так, Так, пам'ятаю, кивнув старий Том. Це сталося років через три чотири після того, як міс Джейн дала йому гарбуза, і поїхала з іншим. Міс Полі, звичайно, знала про все, жаліла його і хотіла розрадити. Можливо, вона трохи перестаралася, бо люто ненавиділа пастора, який забрав у неї сестру. Принаймні з цього виник великий клопіт. Подейкували, ніби вона підбивала клинці. Підбивала клинці вона? не стрималася Ненсі. Я розумію. Але язиком піну збивали, ствердив Том. Таке жодній дівчині не до речі. Та й у неї під ту пору виник клопіт зі своїм коханим. Відтоді вона замкнулася в собі, як устриця у мушлі, і ні з ким не хоче мати справу. А її серце перетворилося на крижину. Так, знаю, вже почула про це, продовжила Ненсі, тому мене ледь трясця не вхопила, коли я побачила його сьогодні біля дверей. Адже він не розмовляв з нею стільки років. Але я впустила його і сказала їй. А вона що? старий затамував подих. Спочатку нічого. Я взагалі вирішила, що вона не почула. Я збиралась уже повторити, а вона раптом каже передай містеру Пендлтону, що я зараз зійду до нього. Я переказала йому ці слова, а тоді мерщій до вас, щоб розповісти про все, завершила Ненсі, раз по раз зиркаючи на будинок. Хм... Гмикнув старий Том і знову поринув у роботу. Тим часом у вітальні садиби Гаррінгтонів містеру Джону Пендлтону чекати довелось недовго. Незабаром він почув м'які кроки міс полі. Коли він спробував підвестися, вона жестом зупинила його. Щоправда, вона не подала руки, а на її обличчі завмер вираз холодної ввічливості. Я прийшов запитати про Полянну, почав він трохи нетактовно. Дякую, у неї все без змін, відповіла Полі. І все-таки ви можете мені сказати, що на неї чекає? Його голос затремтів. на мить з'явився на обличчі Полі. На жаль, не можу сказати. Тобто, ви не знаєте. Так. А лікар? Лікар Уоррен теж не має певності. Він зараз листується у цій справі з нью-йоркським фахівцем. Вони відразу домовились про консультацію. Але ж які саме в неї ушкодження? Невелика подряпана на голові, кілька синців, та у неї пошкоджено хребет, що спричинило параліч униз від попереку. Містер Пендлтон аж скрикнув, наче від болю, на мить запанувала тиша. Тоді він хрипко запитав А Поліанна, як вона все це сприйняла? Вона доки ні про що не здогадується, а я неспроможна їй про це сказати. Але ж хоч щось вона знає. Міс Полі підняла руку до комірця біля горла, що вона останнім часом робила досить часто. Так, вона знає, що не може рухатися, але переконана, що у неї просто зламані ноги. Вона сказала, що радіє, що вона лише зламала ноги, як ви, а не лишилася на все життя інвалідом, як місіс Сноу, бо зламані ноги зростаються, а інвалідність лишається. Вона повторює ці слова весь час. І це мені до стоту Коли він востаннє благав її переїхати. О, я не можу залишити тітоньку Полі. Тепер. Щойно містер Пендлтон зміг опанувати свій голос, він м'яко звернувся до міс Полі. Чи знаєте ви, міс Гаррінгтон? Як я старався умовити Поліанну переїхати до мене. Переїхати до вас, Поліанну? Чоловік поморщився від її тону, але його власний голос був не менш холодним. Так, я хотів удочерити її офіційно і зробити своєю спадкоємницею. Жінка в кріслі замислилася. Вона раптом уявила, яке прекрасне майбутнє могла б мати Поліанна, якби пристала на пропозицію містера Пендлтона. Вона раптом подумала. Чи Полянна достатньо доросла чи корислива, щоб спокуситися на гроші і статус містера Пендлтона. Ви знаєте, мені дуже подобається Полянна, вів далі чоловік, це й через саму дівчинку, і через її матір. Я ладен був віддати Полянні всю нерозтрачену любов, яку беріг у серці всі ці 25 років. Любов. Міс Полі раптом пригадала, чому, власне, вона взяла дівчинку. А тоді спливли в пам'яті слова Полянни. Які вона сказала сьогодні вранці я люблю, коли мені кажуть люба, але від рідних це чути набагато приємніше. І цій спраглій любові дитині хотіли пожертвувати любов, що зберігалася в серці 25 років, а вона ж уже достатньо доросла, щоб спокуситися на любов. Місь Полі усвідомила це зі щемом у серці, і вона зрозуміла ще одне без Полянни її майбутнє вважалося зовсім безрадісним. Ну і? перепитала вона. Чоловік помітив, яке зусилля волі відчувалося в шорсткому тоні, і сумно всміхнувся. Вона відмовилася чому? Вона не схотіла лишати вас. Вона сказала, що ви були до неї надзвичайно добрі. Вона захотіла лишитися з вами, і сказала, що ви теж хочете, щоб вона жила з вами, завершив він і підвівся. Навіть не подивившись на місь полі, він повернувся до дверей. Замить він почув за спиною швидкі кроки, його торкнула тримка рука. Коли приїде фахівець, і я щось знатиму, певніше про стан Поліанни, я обов'язково сповіщу вас, почув він тримкий голос. До побачення і дякую за візит. Поліанна буде задоволена. Гра в чекання. Наступного дня після візиту Джона Пендлтона до садиби Гаррінгтонів, Міс Полі вирішила особисто приготувати Полянну до приїзду фахівця. «Поліанну, Люба, ніжно розпочала вона, ми хочемо тебе показати ще одному лікареві за порадою лікаря Ворена. Він зможе сказати щось нове про твій стан і допоможе тобі швидше одужати. Розумієш? Радісна усмішка осяяла личко Полянни. Лікар Чилтон. Ой, тітонько Полі, я скучила за ним. Я так хотіла, щоб він прийшов до мене, але боялася, що ви будете проти. Бо він побачив вас у солярії, і тому я промовчала. Я справді рада, що ви його запросили. Обличчя місполі то блідло, то червоніло, то знову блідло. І все ж, коли вона заговорила знову, то намагалася говорити бадьоро і безтурботно. Ні, Люба, я не мала на оці лікаря Чилтона. Це інший лікар, дуже відомий фахівець із Нью-Йорка, який добре знається на таких травмах, як у тебе. Полянна була розчарована. Я не думаю, що він і наполовину знає стільки, скільки лікар Чилтон. Ні, знаю, Люба. Тітонько Полі, це ж лікар Чилтон вилікував зламану ногу містера Пендлтона, і якщо ви не заперечуєте, я б справді хотіла, щоб мене лікував лікар Чилтон. Відплеск поразки з'явився на обличчі міс Полі. Якусь мить вона мовчала, а потім озвалася ніжно, але з давньою рішучістю. Я так не думаю, Полянно, я дуже багато про це думала. Я ладна зробити майже все, що ти просиш, люба. Вибач, що не кажу тобі причину, але, на жаль, я просто не можу запросити лікаря Чилтона, щоб він обстежив тебе. Але повір мені, він не знає стільки про твою хворобу, скільки знає відомий лікар з Нью-Йорка, який приїде до нас завтра. Однак її слова не переконали Поліанну. Тітонько Полі, якби ви любили лікаря Чилтона? Що, «Поліанну». Голос Полі був різким, щоки палали. Я кажу, що якби ви любили лікаря Чилтона і не любили іншого, зітхнула Поліанна, – ви побачили б, скільки добра він робить, а я люблю лікаря Чилтона. На цьому до кімнати зайшла медсестра, і міс Полі схопилася на рівні. Тим більше про все вже домовлено лікар із Нью-Йорка приїздить завтра. Однак сталося так, що завтра лікар із Нью-Йорка не приїхав. В останній момент надійшла телеграма, де повідомлялося, що він раптово захворів і прибути не зможе. Ця звістка окрилила полянну, і вона знову почала благати запросити натомість лікаря Чилтона. Бо тепер це дуже просто. Однак, як і раніше, місь Полі тільки хитала головою і промовляла Ні, люба. В усьому іншому вона була турботливою і уважною і поривалася виконати будь-яку забаганку небоги, будь-яку крім цієї. День спливав за днем, і справді здавалося, що тітка Полі робить усе, крім цього, на догоду небозі. Я не можу в це повірити, і ні за що не повірила б, якось уранці ділилася Ненці зі старим Томом. Щохвилини міс Полі клопочиться про благословенне ягня, то кицьку дозволила впустити, то бафі, а вона їх ще тиждень тому ні за що в світі не хотіла прийняти. А тепер, як міс поляна хоче, вони вовтузяться у неї на ліжку. Якщо іншої роботи нема, вона носить по дому ті скляничини і розвішує по вікнах у кімнаті, щоб веселка танцювала, як любить називати це благословенне дитя. Вона тричі посилала Тімоті до квіткарні коба по свіжі букети і це попри ті китички з нашого саду, що вже є у спальні. Ще я бачила, як міс Полі сиділа біля ліжка, а медсестра робила їй зачіску. Поліанна дивилася на це і керувала з місця, і очі її світилися щастям. Дяка богові, що Полі щодня тепер робить зачіску, аби догодити благословенній дитині. Старий Том захихотів. Та й ці кучерики навколо чола їй дуже до лиця, зауважив він. Звичайно, обурилася Ненсі. Вона схожа на людину, майже. Уважай, Ненсі, перебив дід з усмішечкою. Казав же я тобі, що колись вона була кралею. Ненсі стинула плечима. Ну, хоч і не краля, однак вона дуже змінилася. Стрічки, мережки, які її змусила носити Поліанна. А я казав, кивнув Том, що вона ще не стара. Ненсі засміялася. Принаймні до полянни вона більше скидалася на бабусю. Скажіть, містер Том, хто ж був коханим міс Полі? Я так і не допнула. «Ге ж ні? перепитав дід із дивним виразом обличчя. Ну, я тобі цього теж не скажу. Ну чому, містер Том? Ну, будь ласка, підлещувалася дівчина. До кого ж мені ще в містечку звернутися? Може, і так, але одна людина напевно не скаже, усміхнувся старий Том. А тоді вогник йому в очах згас. Скажи, як вона сьогодні, наша крихітка? Ненсі похитала головою, обличчя споважніло. Все по-старому, містер Том, не бачу жодних змін, та й інші, здається, теж не бачать. Вона лежить то спить, то балакає, то намагається всміхатись і знайти щось таке, з чого можна порадіти. Наприклад, з того, що сонце сідає, чи сходить місяць, а у тебе серце розривається від болю. Чув я про цю гру, хай Бог благословить її ніжне серденько, кивнув старий Том, кліпаючи. То вона й вам розповіла про свою гру? Так, уже давно, дід завагався, а тоді вів далі. Лише губи смикалися. Якось я тут гибів і нарікав на свою старість. І знаєш, що вона мені сказала? Навіть не здогадуюся. У цьому стані, далебі, надто не порадієш. «А вже ж! Вона сказала. Я можу радіти з того, що мені не треба зайвий раз нахилятися, щоб просапувати, бо я, бачите, і так уже зігнутий. Ненсі задумливо посміхнулася. Ну, це й не диво, вона завжди щось таке знайде. Ми з нею від самого початку так гралися, бо більше не було з ким. Навіть хотіла навчити гратися тітку. Міс Полі? Ненсі пирснула. Ми з вами однакової думки про нашу господиню. Старий Том споважнів. Я лише хотів сказати, що вона була б вражена, чемно пояснив він. А вже ж була б, відказала Ненсі. А як воно зараз, хто зна. Принаймні, сьогодні наша господиня вже й сама грається. Хіба дівчинка й досі їй нічого не розповіла? Гадаю, вона встигла вже всім розповісти, відколи вона лежить. Я скрізь тільки про це й чую, сказав Том. Ну, міс Полі вона нічого не розповіла, підтвердила Ненсі. Ото вона нічого й не сказала їй. Зрозуміло, дід повільно похитав головою. Вона заповзялася на молодого пастора, бо він забрав міс Дженні, і міс Полі ще зовсім юна тоді, так і не подарувала йому ніколи. Вона надто любила міс Дженні. Просто страх, зітхнув він і відвернувся. А тож, суцільна крутія, зітхнула Ненсі і повернулася на кухню. Для всіх дні чекання були непростими. Медсестра намагалася триматися бадьоро, але очі в неї були заклопотані. Лікар не приховував свого нетерпіння і занепокоєння. Міс Полі замкнулася в собі. Навіть м'які хвилі шовковистого волосся, що облямовували лице і милі мережки на шиї, не могли приховати, як вона змарніла і зблідла. Тим часом Полянна бавилася з песиком, гладила кошеня по лискучій голівці. Милувалася квітами, ласувала фруктами та дреглями, які їй передавали, а також радо відповідала на численні послання, сповнені любові й турботи, які щодня приходили до неї звідусіль. Але й вона худла та марніла, і хворобливе тремтіння маленьких ручок тільки підкреслювали прикру нерухомість колись таких моторних маленьких ніжок, що тепер безпорадно лежали під ковдрою. Щодо гри Поляна розповідала Ненсі. Як вона радітиме, коли знову піде до школи. Відвідає місіс Сноу, зустрінеться з містером Пендлтоном, проїдеться з лікарем Чилтоном. Дівчатку до пуття не усвідомлювало, що всі радощі були для неї в майбутньому і не стосувалися сьогодення. Однак Ненсі все розуміла і на самоті вмивалася слізьми. Прочинені двері. Через тиждень після обіцяної дати. Приїхав очікуваний фахівець, лікар Міт. Він був рославий, плечистий, з добрими сірими очима і приязною усмішкою. Полянні він відразу сподобався, і вона сказала йому про це. Ви мені нагадуєте мого лікаря, довірливо додала вона. Твого лікаря? Лікар Міт, не приховуючи здивування, поглянув на лікаря Ворена, що розмовляв про щось із медсестрою. Лікар Уарен був приземкуватий, корокий, з гострою брунатною борідкою. Ні, це не мій лікар. сміхнулася Полянна, вгадавши його думку. Містер Уоррен лікує тітоньку Полі, а мене лікар Чилтон. О! дивнувато мовив лікар лікарміт і поглянув на міс Полі, що спалахнула і похопцем відвернулася. Так, Полянна завагалась і продовжила зі звичною щирістю. Розумієте? Я хотіла, щоб мене лікував лікар Чилтон. Але тітонька Полі запросила вас. Вона сказала, що ви знаєте краще, як лікувати зламані ноги, ніж лікар Чилтон. Якщо це справді так, я буду тільки рада. Це правда? Щось невловиме промайнуло обличчям лікаря Міда, що саме Полянна так і не змогла розгадати. Час покаже, дитинку, м'яко промовив він. Однак, коли він повернувся до лікаря Ворена, що підійшов до ліжка, Обличчя його було дуже стурбоване. Потім усі казали, що в усьому винне кошеня. Звичайно, якби флафі не штовхнула носом і лапкою незамкнуті двері до кімнати Поліанни, вони б на фут нечутно не прочинилися, а якби двері не прочинилися, Поліанна не почула б слова своєї тітки. У коридорі розмовляли двоє лікарів медсестра і Полі. У кімнаті Поліанни. Флафі саме вистрибувала на ліжко і почала радо моркотіти, коли з запрочинених дверей почувся розпачливий зойк міс Полі. Тільки не це, лікарю, тільки не це. Ви ж не хочете сказати, що дівчинка ніколи в житті більше не буде ходити. Що тут щенилося? Спочатку з відпочивальні пролунав зляканий зойк полянни. Тітонько Полі, тітонько Полі. Міс Полі, побачивши прочинені двері, зрозуміла, що дівчинка почула її слова, застогнала і вперше у житті втратила свідомість. Медсестра задихувано вигукнула вона все чула і кинулася до дверей. Обидва лікарі залишилися з міс Полі. Лікар Мід мав залишитися, бо підхопив міс Полі, коли вона падала. Лікар Уоррен безпорадно стовбичив поряд. І тільки після того. Як Полянна зойкнула вдруге, медсестра зачинила двері.